Доброго ранку вам всім. Ми починаємо з ранок по-київськи. У нас позитивний день сьогодні буде, я вам обіцяю, незважаючи на те, що ми такий сварливий настрій. Флешмоб українських лікарів. Флешмоб на свою підтримку, в рамках якого медики масово записують відеозвернення до влади з вимогою виконати всі обіцянки і підняти нарешті обіцяну заробітну плату. Я Кудімов Володимир Павлович. Працюю у дитячій туберкульозній лікарні. 16 років. Я Наргіза Загородня. Маючи 20-річний стаж, 12 з них працюю рентгенолаборантом. Я Крицька Надія. Працюю фельдшером лаборантом в Київській міській дитячій клінічній тублікарні. В лікарні працюю більше 20 років. Я Доманська Валентина Миколаївна. Працюю в дитячій клінічній туберкульозній лікарні вже 25 років. Посадовий оклад 5385 гривень. Я отримую 6 тисяч гривень. Я стала отримувати за заробітну плату 2 тисячі. Оклад мій 2680 гривень. З такою зарплатньою, як зараз, ми прожити не можемо. Ця заробітна плата – це просто посміховисько над нами, і як над людьми, і як над спеціалістами. Невже відповідальність за життя сотень людей оцінюється в нашій країні так? Хіба ви, як народний депутат, вважаєте це справедливим? Чи може людина прожити на ці гроші? Мені дуже хотілося сподіватися, що ви, як народні депутати, повинні піклуватись за майбутнє нашої країни, за те, яка буде наша нація. Можіть нам, будь ласка, я вас дуже-дуже прошу. Будь ласка, дайте нам жити. Сподіваюсь на ваш розум, сподіваюсь на ваше людяне відношення до медичних працівників. Ну, доки в Україні обіцяють, в США вже роблять. Тому що вакцину від компанії Moderna у Штатах визнали безпечною і ефективною, а серйозні побічні ефекти при використанні препарату були абсолютно вкрай рідкими. Тож тепер вона буде доступною на американському ринку. До речі, на відміну від вакцини компанії Pfizer, вакцина Moderna не потребує зберігання і транспортування при температурі мінус 70 градусів. Її достатньо звичайної морозильної камери, здатної забезпечити температуру мінус 20 градусів. В Німеччині, як у нас, нас залякують локдаунами, там вже його запровадили. Жорсткий локдаун там діятиме від сьогодні і до 10 січня. Доволі значно довше, аніж у нас. Так само і в Нідерландах ввели жорсткий локдаун на 5 тижнів. Виняток зробили лише для супермаркетів, банків і аптек. Тільки вони працюватимуть протягом усього цього часу. Ну і пандемія коронавірусу набирає обертів, а з нею посилюються карантинні обмеження, серед них заборона на продаж алкоголю вночі. Але це, знаєте, не на всіх це діє. Є люди, які якраз таки вважають, що як це називається, не вакцинуватися, а стерилізуватися треба не ззовні, а потрібно застосуватися зсередини. Тому вирішили допомогти оздоровити столичні магазини після 23.00 наші представники вартових столиці. Оболонський район. Разом з представником муніципальної варти спробуємо купити алкоголь. Здравствуйте. А у вас є Алазанська долина? Скільки стоїть? Смотрите, на рівні вашої руки біле вино, бутилочка. Да. От Коблєва, теж добре. Та немає різниці, давайте і цю. Там є чек чи щось? Фіксуємо порушення. Зафіксовано. Час знаєте і постанову про заборону продажу алкогольних напоїв? Про заборону? Так. Да. Ви знаєте, я знаю, але я забула, якщо чесно, вивички на стажировки. Добре, очікуйте, будемо викликати поліцію для фіксації та складання протоколу. Продавчиня не знає, що робити. Таке з нею вперше. Документи так. Документи на що? На ЧП, СПД, ФОП, на що ви зареєстровані. А також у вас паспорт. Я не знаю, як мені сказали, що треба телефонувати до начальника. Можете викликати керівництво сюди, будь ласка, хай під'їжджає і представляє ваші інтереси. Не переживаю, бо я приїхала сюди. Яку допомогу давала держава, тепер дитина гола, я гола з села приїхала заробити копійки.
То тепер 3 дні поробила, і на тобі ще таке. Тільки скажи, що мені платить, я нікому не хочу задавати проблем. По законодавству повинен сплачувати той, хто продає. Але оскільки продавець є офіційно, якщо він офіційно оформлений, по своєму юридичному законодавству повинен буде відповідати і представляти інтереси продавця згідно роботодавець, який надавав цю роботу. Продавчиня зв'язалася з директором. Він не може приїхати. У будь-якому разі ми чекаємо поліцію. А ви нам дасте дозвіл на огляд вашого ЛРК? Ні, звісно, тому що я ж, яке маю право. Є у вас хтось головний? Наберіть, скажіть, що приїхала слідчо-оперативна група і хоче оглянути ваш ларьок, приміщення ваше. Директор знову відмовляється приїхати, тож поліція бере в нас пояснення і вилучає чек на вино для експертизи. А що тут буде з цим кіоском? В подальшому буде внесений видимості протягом 24 годин до ЄРДР, єдиної бази досудових розслідувань. І призначено виконавця слідчого, хто буде здійснювати досудове розслідування. На цьому повноваження поліції закінчується. 2:00 ночі, а ми прямуємо у Подільський район і легко купуємо коньяк. Ви знаєте, що після 11 не можна її продавати? Здесь лицензия написана. Магазин в кафетерии. Так. То есть, как магазин, они не могут продавать алкоголь после 10, а как кафетерии, они должны быть закрыты после 10, потому что у нас карантин. То есть, или та статья нарушена, или вторая. Чего убыли, так? Угу, чего убыли. Продавчиня відмовчується. Ну, тогда вызываем полицию. А чек? Чека здесь нет, да? Чек не дали. Чек не дали. Все, тогда сейчас мы вызываем наших ребят, вызываем полицию и... Будем составляти протокол. Поліція не забарилася. Вже за кілька хвилин спілкувалися з порушниками. Продавали алкоголь журналістам? Ні, продавали. А де вони взяли? А якщо відео є, що ви продавали? Є відео, є свідки. Є свідки, що ви продавали. Скажіть, будь ласка, по документах, у вас це магазин? Документи є на нього? Покажіть, будь ласка. Продавці показують ліцензію. Магазин кафетерій зараз до якої має працювати? А наскільки? 12. Так? А це ви працюєте? Правоохоронці складають протокол. Зараз піду, чоловіка ознайомлю, певно поставлю підписи, і потім в Подольський суд ці всі матеріали будуть передані для подальшого розбору. І вже суд визначить суму штрафу. Все вінш Салманли і вартові столиці. Не сплять вартові столиці, іншим почти не дають спати людям, які виживають. Ну, не заохочую, звичайно, до таких правопорушень. Ви бачите, люди, на жаль, виживають як можуть протягом цього найжахливішого року. До речі, журнал «Таймс» визнав 2020 рок найжахливішим роком в житті, жахливішим роком в історії людства. Не виспався вартові, а от депутати виспалися, на відміну від багатьох попередніх років. Тому що прийняли бюджет на наступний рік, причому прийняли це без ночувань, не влаштовуючи шквал, галас, як це зазвичай роблять цілу ніч. Значить, проголосували за кошторис 289 народних депутатів, видатки на пенсії і зарплати вирішили урізати. Так само і витрати на медицину не підвищили. Мінімальну зарплату у 2021 році, щоб ви розуміли, будуть підвищувати двічі з 1 січня до 6 тисяч, з 1 грудня наступного року до 6,5 тисяч. Відмовився Кабмін підвищувати зарплати медикам до 23 тисяч гривень, пояснюючи за тим, що медперсонал і без того можна розраховувати на 30-відсоткову надбавку. Натомість посадовий оклад прокурорам збільшили на 600 гривень. І курс національної валюти, закладений у бюджеті, це 29 гривень 10 копійок за долар. Інфляція на рівні 7,3%. І в наступному році отримання одного депутата коштуватиме нам з вами 344 тисячі гривень. І це без заробітної плати. Значить, на проїзд 90 тисяч гривень. Куди треба їздити за 90 тисяч гривень на рік, на канцелярію – 1,5 тисячі гривень, на телефонні розмови – близько 5 тисяч гривень, на відрядження помічників – 8 тисяч, компенсація вартості оренди житла, квартири або готелю обійдеться бюджету понад 235 тисяч гривень.
У Київській міській державній адміністрації провели нараду з рестораторами та представниками пересувної торгівлі. І вкотре нагадали про нові карантинні обмеження та пообіцяли допомогу від міської влади, а саме компенсують сплату податків підприємцями протягом жорсткого локдауну і продовжать до 30 червня 2021 року всі пільги, раніше проголосовані Київрадою, в тому числі зменшать податкове навантаження на нерухоме майно. Місто свідомо йде на недоотримання певної частини місцевих податків і зборів, які раніше, і згідно закону і наших договорів, укладених з підприємцями, мають стягуватися містом. Але ми по більшості з ним йдемо або взагалі про там на одну гривню це спускаємо, тобто взагалі знімаємо з них збори і податки, або на 50% спускаємо, якщо це, наприклад, стосується оренди комунального майна. В космосі, точніше в Європі, космічне агентство показало ролик про нашу з вами столицю, яку зняв супутник, який перебуває на висоті 786 кілометрів над землею. Значить, протягом 3 хвилин у відео розповідають про площу міста Києва, територіальне розміщення, населення та водні об'єкти. Дивляться на нас, так би мовити, згори. Тому майте на увазі, можливо, зовсім скоро у ваші вікна так само зазирнуть з космоса і подивляться, в чому ви ходите по хаті. Тому вдягайтеся. Вдягайтеся, не ходіть по домівці голими. В Великобританії кондитер, вже хороші новини, приготували незвичний торт у вигляді Санта-Клауса, який обіймає медичного працівника. Такий десерт, присвячений всім медичним працівникам країни. У висоту він сягає всього 18 сантиметрів, а, вибачте, 182 сантиметри, а важить він 190 кілограмів, уявіть собі. Ну, мені, бачите, така могла б такий бути креативний хід і з боку української влади. Не піднімати зарплати українським медикам, зате придбати їм двохметровий торт. Наші до цього могли додуматися. Так, Google, компанія американська Google, до речі, хто не знає, буквально позавчора всі сервіси Google і пошукач, і Gmail, і YouTube впали і лежали протягом певного часу. Тільки потім вони відновили свою роботу, і тепер Google, Facebook і Amazon можуть бути оштрафовані до 10% їх річного обороту за порушення правил конкуренції. Крім того, їм може бути повністю заборонений доступ на ринок Європейського Союзу за такі порушення. Тож, тепер компанії повинні будуть інформувати Європейський Союз про будь-які заплановані злиття або поглинання. І тут знайшла, так би мовити, коса на камінь. Фейсбук і інші компанії попередили, що через такі рішення вони можуть самі запросто піти з ринку Європейського Союзу. Але це може коштувати робочих місць і заблокувати доступ до мережі для користувачів з Європейського Союзу. Отак, шановні, знаєте, не пиляйте сук, точніше, гілку, вибачте, на якій сидите. Тому що, коли вам виключать Фейсбук, а всіх європейців повиганяють з компанії Фейсбук, ну, не знаю, кому буде гірше, Фейсбуку чи вам. Ви то все одно, знаєте, шановні, ви підключитесь до Фейсбуку, ви підключитесь до Гуглу через VPN. Всі собі ви скачаєте VPN, а от люди залишаться без роботи. Думайте. А у Вірменії пройшла багатотисячна хода з вимогою відставки прем'єра країни Ніколи Пашиняна. Організатори акції протесту заявили, що цього тижня щодня будуть проводити таку ходу і наприкінці планують провести загальнонаціональний великий мітинг. А от сам Пашинян буквально на днях заявив, що покидати посаду взагалі не збирається. Акції протесту проти Пашиняна у Вірменії вже тривають від 10 листопада, саме тоді, коли він підписав тристоронню угоду про миру на Гірному Карабасі, і його звинуватили опозиційні сили нібито у капітуляції. Ну, що ж, я хочу звинуватити у монополізації ринку нашої студії лише одну людину. Це Роман Сагай, тому що він узурпував всю спортивну ситуацію у нашій країні і не дає нікому втрутитися у неї. Та я задоволенням своїм місцем поступлюся, але треба працювати і зранку. Роман, ви можете дуже легко поступитися, завітавши до Таліни Олексіївни на 3-й поверх. Дякую за запрошення, слава, навзаєм. Ну, прошу, ми знаєте, про спорт насправді. Я нікому не хочу поки що поступатися своїм місцем.
Добре, я теж не збираюся. Київський «Динамо» зацікавив на послугах вінгера «Флумінензе» Маркуса Пауло. Договір 19-річного гравця з бразильським клубом діє до літа 2021 року. Але «Динамо» готове викупити контракт гравця вже сьогодні. «Флу» очікує отримати не менше 10 мільйонів євро від продажу Маркуса Пауло у найближче трансферне вікно. Лівий вінгер забив 14 голів в 74 матчах за «Флумінензе». Грав за збірні Португалії U18 і U19. «Трансфермаркет» оцінив його перехід у 9 мільйонів євро. А от футбольні клуби також можуть рятувати життя. Київське «Динамо» передало кисневі концентратори для лікарень. Керівництво киян отримало звернення від Житомирської та Чернігівської обласних адміністрацій із проханням допомогти в придбанні медичного обладнання, необхідного для лікування хворих коронавірусах у цих регіонах. Білосині оперативно відреагували на цей запит і закупили по 18 кисневих концентраторів для кожної з областей. Безпосередньо зі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського кисневі концентратори вирушили до шпиталей. Апарати можуть приносити користь прямо зараз, що максимально важливо у лікуванні з коронавірусом. Передаємо від імені Київського «Динамо» оці от концентратори повітря. Кисневі, так? Кисневі. Ми вам їх передаємо. І знаєте, мабуть, головне, щоб всі житомиряни хворіли тільки біля телеекранів або на стадіонах, вболіваючи за Київське «Динамо» і за ваше Полісся. Ми, до речі, теж за Полісся вболіваємо. Дякуємо за ту насолоду, яку нам дарують футболісти Київського «Динамо». І я впевнений, що ці концентратори будуть рятувати життя людей, які того потребують. Але краще, хай би вони були отак новенькі і стояли. Але, на жаль, ми будемо їми користуватися, бо це є в тому нагальна потреба. От у Серському Белграді триває неофіційний чемпіонат світу з боротьби, який називається «Індивідуальний кубок світу». Українці на ньому вже здобули 3 нагороди. Напередодні Лілія Маланчук, на жаль, поступилася у фіналі. Однак срібло на головному турнірі сезону також надзвичайно почесно. Вже гарантували собі медаль Тетяна Рожко у найлегшій ваговій категорії. Сьогодні у фіналі їй протистоятиме призерка чемпіонату світу та чемпіонатів Європи серед молоді Ірина Рінгач з Молдови. А от Аліна Махиня боротиметься за бронзу. Нагадаємо, на Кубку світу 2 бронзи раніше виграли Семен Новіков і Микола Кучмій. Майже 9 місяців без змагальної практики. Наша доросла збірна зі стрибків у воду повернулася до виступів. Поки що без глядачів, але з потужною мотивацією завойовувати медалі та ліцензії на головний старт чотирирічя – Олімпійські ігри в Токіо. Наразі Київ приймає командний чемпіонат України. За його результатами формуватиметься збірна, що візьме участь у єдиному у 2021 році етапі Кубка світу. Саме там розігруватиметься заповітні путівки до Токіо. Поки ж наші досвідчені атлети набирають форму на столичному старті. А на п'яте наступає і талановита молодь. Молодые спортсмены, те, которые еще нигде особо не соревновались, те, которые вот заходят сейчас в сборную команду, для них это игра, они соревнуются, они прыгают, им это нравится. Взрослая команда, конечно, боевой дух упал. После того, когда узнали, что Олимпийские игры отменяются, конечно, психологически, морально это ударило. Я считаю, что всем карантин пошел на пользу, и только и морально, и физически все спортсмены, и тренера, и вышестоящие люди отдохнули. Ну, и всем будет намного проще, наверное, в этом году соревноваться. У той час, як більшість тенісисток світу відпочиває, киянка Марта Костюк вирішила взяти участь у турнірі з тенісу ITF, що проходить в італійській Сельва Гардена. Повідомляє Федерація тенісу України. Зі своїм рейтингом киянка очолила посів. Проте, незважаючи на статус, у першому школі вона зіткнулася з потужним супротивом іспанки Нурія Паріс-Діас. Для перемоги над нею Марті знадобилося 3 сети. 6-2, 3-6, 6-1 завершився поєдинок. Суперниця нашої співвітчизниці визначиться в поєдинку Гамбоджі Мейер, який пройде сьогодні. А сьогодні, до речі, очікуємо багато цікавих подій, про які вже розповім через годинку. Слава, тобі слово. Ну, головне, знаєте, аби не закривали сьогодні знову метро. Так, це важливо. Сьогодні знову метро, тому що, мені здається, завдяки цій події вчора вигоду отримали тільки одна категорія людей. Це так звані жебраки, попрошайки. От, мені здається, вчора у них був джекпот. Роман Сага, я йому дуже дякую. І зараз далі у нас, правильно, зараз далі ми робимо коротку паузу, після чого ми одразу повертаємося до вас.
Ну, доброго ранку вам знову. Я Слава Слунка. Знаєте, мені вчора така виникла думка. Метро працювало так само в режимі локдауна, тому що, знаєте, його спочатку відкрили на вхід, так люди зайшли, а вже через 14 днів після самоізоляції його відкриють на вихід. От так це вчора приблизно виглядало. І мені здається, варто було б так само. Одна артистка казала, от нам як би чудово, якби у нас в театрах були такі аншлаги, як в метро. Я кажу, слухайте, ну так влаштуйте виступ. Можна було вчора зібрати аншлаг і читати, наприклад, вірші Ліни Костенко. Велика кількість людей, які стояли на Льва Толстого, Золотих воротах або Палаці спорту, стали б із задоволенням слухали. І, можливо, навіть копійці клали, зібрали більше грошей, аніж зібрали більше грошей, ніж продаючи квитки в театрі. Там, знаєте, мені здається, вдячна б аудиторія не пожалкувала гроші. Поки ми тут сидимо у морозному Києві, мені хочеться розстріляти Віталіка Козловського, який свою п'яту точку гріє в Єгипті. Віталік, май це на увазі. І лежачи там на пляжі, він раптом усвідомив, що раніше любив літо, а тепер він любить гроші, бо з грошима літо може бути в будь-яку пору року. Здавалося б, мав би наблизитися до духовного, але навпаки став більш алчним. А доки Віталік під сонцем, то американський актор Джеф Великий Лебовський Безос, на жаль, під променевою терапією, адже зараз бореться з лімфомою. Тому поголив собі голову, завів собаку та відсвяткував 71-й день народження саме в такому вигляді. Ми бажаємо йому здоров'я, бажаємо йому якомога швидшого одужання. Ну що ж, столичні школи та будинки тепер прикрашає самчевський розпис. Це древня техніка українського мистецтва. Не знаю, бачили ви, не бачили, яка зараз набирає великих обертів в Україні. І популяризацію цього виду мистецтва взялася Ольга Машевська. Я малюю з самого дитинства, і я дуже щаслива, що моя мама і сестра, мої рідні, вони підтримували мене. Я не могла сидіти на місці, мені хотілося, якщо я щось красиве побачу, відтворити це. Я коли перший раз побачила петриківський розпис, це була дитяча книжка, ілюстрації. Я закохалась і просто не могла відірвати очей, і почала маму питати, що це. І вона каже, я тобі знайду курси і підеш. За час моєї творчості я зробила багато робіт, але їх побачити може моя сім'я і я. Мені дуже важко розставатися своїми роботами. Перенесла всі свої великі роботи на сувенірну продукцію, на листівки, поштові, справжні листівочки, на календарики, на футболки і так далі. Найпопулярніша моя робота – це берегиня. Я вирішила її перенести на пазли. Робочий день в мене починається з кави. І це не обов'язково вранці, тому що якщо я сплю і мені наснилося щось, то я встаю і малюю. Творчий процес, він настільки захоплює, що ти іноді не розумієш, ти сидиш годину чи ти сидиш вже 3 години. Я викладач, і я маю знати і володіти багатьма техніками, тому що я викладаю їх дітям. Я стрибала по всім технікам дуже довго. Коли я вже техніку знаю, мені вже не дуже цікаво. Я вже переходжу до чогось іншого. Зараз я займаюся самчиківським розписом. За той час, який я займаюся самчиківським розписом, ми встигли розписати в селі Самчики хати, потім паркани. Саме я зробила своїми учнями це мурал. Цей мурал був створений за 2 дні мною і моїми 3 ученицями. І є ще мурали, які знаходяться на території іншої школи, одна сторона якого присвячена козацтву, інша сторона якого присвячена порам року. Через 5 років у майбутньому я бачу себе в своїй власній величезній майстерні, яка буде ще й студією для інших художників. Для мене успіх, коли я дуже чогось прагну, до цього йду працею, жертвою якоюсь своєю і задоволенням, і я отримую результат. От, мабуть, це успіх.
Я профан в економіці, як казав колись міністр Мілованов на своїй прес-конференції. Чимось ми з ним в цьому схожі, тому хочеться отримати швидко фаховий коментар з приводу цієї події, затвердження бюджету на 2021 рік, тому що мені здається, ми з вами, шановні глядачі, так само не можемо бути в цьому компетентними. Олександр Савченко, економіст, з нами на зв'язку. Олександре, доброго ранку. Вітаю вас. Так, дивіться, перше, на що я звернув увагу, що там скоротили дефіцит держбюджету. Зробили його меншим, аніж планували. Як ви, за вашими спостереженнями, за рахунок чого це вдалося зробити? Хотів би сказати зразу, що це план чи прогноз. Я не вірю, що цей бюджет буде існувати більше 3-4 місяців, як і в минулому році. От попрацюють трошки, а потім будуть приймати більш реалістичний бюджет. Тобто, щоб люди розуміли, що закон про бюджет не означає, що він буде виконаний. Що означає оцей дефіцит? Давайте пояснимо людям. Це означає, що наші витрати не покриваються нашими доходами. Так. А доходи з бюджету – це податки, які українці платять, це акцизи, які сплачують українці, це рента, яку платять бізнесмени, і мите, яке теж сплачується українцями. Ну, наприклад, ви купуєте машину, там так. Є 20% податок на додану вартість, і ще майже 10% мита, і вона стає на 30% дорожче. І все це йде в доходи. Угу. Так от, ці доходи менше, ніж видатки на величезну ж суму, зараз 5,5% до ВВП. А який же ВВП буде? Да? Давайте в доларах я так прикину, скажу, мабуть, буде десь 140 мільярдів доларів. Тобто 1% – це 1,4 мільярди, 5% – там 9. Ну, біля 10 мільярдів у нас не вистачає буде грошей, щоб профінансувати все те, що ми запланували. Да? Будівництво велике, соціальні витрати. Так. І ми маємо, на жаль, виходити на ринок чи просити у Міжнародного валютного фонду гроші, щоб все це профінансувати. І от насправді найбільша стаття витрат – це не соціальна допомога, не оборона, а це обслуговування і повернення наших боргів. І це бентежить. Це один з мінусів бюджету. Добре, що дефіцит зменшується, так. Але погано, що він все таки же великий. Тому що гроші бере уряд, а розплачується за цей кредит український народ своїми податками, низьким рівнем життя і таке інше. Це недолік. Я вас зрозумів. Ну, чудово. Значить, ось в чому проблема з дефіцитом державного бюджету. Його він ніби скорочений, але насправді він не скорочений, тому що, як ви кажете, цей закон буде дійсним, точніше, він пропрацює, його будуть тримуватися максимум протягом 3 місяців. Олександр Савченко, економіст, був з нами на зв'язку. Не оптимістичні його прогнози з приводу бюджету України на 2021 рік. Ну, будемо ще трошки про це поговоримо, тому що, звичайно, складно, зрозуміло і нудно зранку говорити про цифри, про економіку і так далі. Веселіше послухати депутатів, які емоційно і критично висловлюються з приводу прийнятого державного бюджету. В этом бюджете совершенно не сохранены балансы военной и человеческой безопасности. Если они армии дают дополнительный ресурс, то при этом они колоссальный ресурс дают на силовые ведомства, продолжая политику Порошенко построения полицейского государства и полностью урезают сегодня все социальные статьи. Батьківщина добилася в бюджеті на 2021 рік створення спеціального фонду, який буде витрачатися виключно на питання, які стосуються вакцинування, запобігання наслідкам ковіду і доплатам медичним працівникам. На що ж є гроші в бюджеті, за який ви, і особливо соромно буде за мажоритарників, бо вам їхати в округи, збираєтесь голосувати за зняття коштів з регіонів, за руйнацію децентралізації, за
побудову поліцейської держави, дає гроші на поліцію, яка зараз лупасить ФОПи, на ДБР, яке приводить реванш. Це бюджет можливості для Офісу Президента. Тому що на відміну від освіти, медицини і інших речей, Офіс Президента з себе не списав жодної гривні, хоча й обіцяв. І дуже символічно, що поставили на банковій карусель. Це натяк українцям, що їм і в наступному році доведеться крутитися. Наша позиція принципова. Наше кожне рішення, особливо стосовно проєкту бюджету, повинно вимірюватися запитами і потребами громадян України. Саме з цього депутатська група «За майбутнє» виходить, і ми підставимо плече сьогодні країні. Прям такий гуморок у нас, знаєте, символічно, що поставили на банковий карусель, значить доведеться українцям крутитися. Я вам, за моїми особистими спостереженнями, не допоможе ніяка вища економічна освіта. Євреям треба народитися. А от для того, щоб стати видатним спортсменом, треба постійно займатися 24/7. Я думаю, це знає Роман Сагай, спілкуючись з багатьма українськими відомими спортсменами. Кажуть мені так само це відомі футболісти, коли ви кладаю відео в інстаграм, кажучи, господи, як ви підіймаєте, як ви бігаєте, я не можу піднятися на 9-й поверх пішки. Ну що ж, Слава, євреям треба народитися, спортсменом можна стати. А можна бути єврейським футболістом, так само. Наприклад, гравець Шахтаря Соломон. Гарну зарплату, мабуть, отримає в Шахтарі. Так, непогано. Отже, а ми щодо гравців київського «Динамо». Бразильський захисник Сіткле повернеться в «Динамо» у зимове міжсезоння. Про це повідомив президент киян Ігор Суркіс. Розпочав сезон лівий бек, граючи в оренді в «Корінтіанс». Угода була розрахована до 31 грудня 2020 року. Футбольні клуби також можуть рятувати життя. Київське «Динамо» передало кисневі концентратори для лікарень. Керівництво киян отримало звернення від Житомирської та Чернігівської обласних адміністрацій із проханням допомогти в придбанні медичного обладнання, необхідного для лікування хворих коронавірусом у цих регіонах. Білосині оперативно відреагували на цей запит і закупили по 18 кисневих концентраторів для кожної з областей. Безпосередньо зі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського кисневі концентратори вирішили дошпитали. Апарати можуть приносити користь прямо зараз, що максимально важливо у лікуванні коронавірусу. Сьогодні ми вам передаємо від імені київського «Динамо» оці от концентратори повітря. Кисневі. Ми вам їх передаємо. І знаєте, мабуть, головне, щоб всі житомиряни хворіли, тільки біля телеекранів або на стадіонах, вболіваючи за київське «Динамо» і за ваше Полісся. Ми, до речі, теж за Полісся вболіваємо. Дякуємо за ту насолоду, яку нам дарують футболісти київського «Динамо». І я впевнений, що ці концентратори будуть рятувати життя людей, які того потребують. Але краще, хай би вони були отак новенькі і стояли. Але, на жаль, ми будемо їми користуватися, бо це є тому нагальна потреба. А от найсильнішій баскетбольній лізі світу встановлений новий трансферний рекорд. Один з кращих гравців NBA, дворазовий MVP ліги Яніс Адетокунбо, підписав новий контракт з Мілуокі Бакс. За 5 років Яніс заробить 228 мільйонів доларів. Нагадаємо, що Адетокунбо був обраний на драфті в NBA 2013 року під 15-м номером. Всю кар'єру він проводить в Мілуокі. Відзначимо, що поточний контракт Яніса закінчився влітку 2021-го. Тоді за баскетболіста планували поборотися багато команд NBA. А от у китайській суперлізі навпаки наступного сезону буде введено стелю зарплат. Легіонери зможуть отримувати не більше 3 мільйонів євро в рік. Гравці з Китаю не більше 5 мільйонів юанів. Це близько 630 тисяч євро. За перевищення встановлених лімітів з команд будуть знімати очки аж до 24 балів. А гравцям із завищеною зарплатою можуть заборонити брати участь у матчах під егідою місцевої футбольної асоціації. Відзначається, що дана міра спрямована на допомогу збірної Китаю і дозволить створити інвестиційний міхур національній команді. Обмеження набудуть чинності з 1 січня і будуть поширюватися також на 2-й і 3-й дивізіони китайського футболу. А якщо ви ніколи не бачили, як дівчата тягнуть вантажівку, значить ви не бачили, що відбувається на чемпіонаті Києва з перетягування канату. Цього року відкрита першій столиці стартувала з дисципліни тяга вантажівки на максимальну тягу.
після чого дійшла черга до класичної дисципліни. Унікальним досягненням чемпіонату став гендерний баланс турніру. По 9 чоловічих і жіночих колективів змагалися у чемпіонаті столиці. Окрасою турніру стало суперництво спортивних клубів «Жашків» та «Атлант КНТУ». На базі саме цих двох команд формується збірна України з перетягування канату. Цього року наша команда вперше за 5 років брала участь на чемпіонаті світу в Ірландії, де посіла 16-те місце серед 25 команд. Але судячи з суперництва на Кубку Києва, у нашої збірної усі перемоги ще попереду. Девушки у нас сильная нация, сильный пол, поэтому девушки хотят быть везде, где есть мужчины. Интересно соперничать с теми, кто сильнее. Считаю, Атлант очень хорошей командой, поэтому для нас будет хорошим стимулом победить их. Команда Жашкова – это команда, с которой мы постоянно змагаємось. Тому я вважаю, що це можна вважати нашим принциповим суперником. Але в той же час ми проводимо сумісні збори і тренування. Тому це як наш друг і принциповий суперник. Ось такі види спорту ми також висвітлюємо. До речі, Слава, якщо ти не знав, є федерація перетягування канату. Федерація перетягування канату? Я просто дивлюся, і в мене виникає питання, а їм реально так важко, як це виглядає на екрані? Там дуже непросто. Тому що мені здається, що велика кількість спортсменів імітують те, що їм важко. Знаєш, як чоловіки, 80% чоловіків, які імітують смачний борщ. Цікаво було. Ти знаєш, це стає не смішно, коли реально під час коронавірусу перестаєш втрачати смаки. Тому зараз, будь ласка, перевірте, чи смачна у вас кава в чаші, і чи взагалі відчуваєте ви її смак. Ми вам даємо на це рівно 5 хвилин. Звертаємо вашу увагу на те, що з 1 січня 2021 року було змінено параметри трансляції супутникового сигналу телеканалу «Київ». Телеканал «Київ» буде мовити лише на транспондері B30 супутника Astra-4A. З 1 січня 2021 року трансляцію на транспондері B29 супутника Astra-4A було припинено. Ханна Хольм, політичний оглядач. Яку гру затіяли Ларс Хасельбо з партії лібералів та лідер лейбористів Мікель Лаугесен? До виборів лишилося всього 3 дні. Це наче партія у шахи. Треба знайти прості рішення, продемонструвати декілька цікавих ідей та пошити супротивника у дурні. Інший бік влади. В одному з найкращих телевізійних серіалів року. «Уряд». З 11 січня на телеканалі «Київ». Любі глядачі, 30 років тому нездійсненна мрія багатьох поколінь втілилася в життя. Ми стали вільною та незалежною Україною. Здавна українці боронили свої свободи та права. У боротьбі народилася і загартувалася нація сміливих та щирих людей, що живе у прекрасній країні під жовто-блакитним прапором. Зі сходу на захід і з півночі на південь. Вшановуючи найважливіший момент в нашій історії, ми створили унікальну медаль. Це пам'ятна медаль є подарунком нації для кожного українця. Кожен з вас може отримати її безкоштовно. Залиште заявку на вашу медаль за телефоном, вказаним на екрані. Подарункова медаль поєднує все, чим ми пишаємось. Місце, де народжується воля народу та символи нашої славної історії на звороті. Дзвоніть, щоб отримати медаль у подарунок. Дзвінок безкоштовний. Моє натхнення. Моя творчість. Батік. Я тебе шукала. Жінка після трахеотомії. Вона вагітна десь 6-й тиждень. Добре, що ми їй зробили спочатку ЕКГ, а не томографію. Нарешті щось добре. Звичайні ми та лікарі за покликанням в серіалі «Серце биття» з 11 січня на телеканалі «Київ».
Розпочався, продовжуючи медичну тему, флешмоб українських лікарів, в рамках якого медики масово записують невеличкі відеозвернення, такі відосики до влади з вимогою виконати всі обов'язки і нарешті підняти заробітну платню, яку ми обіцяли. Я Кудімов Володимир Павлович. Працюю у дитячій туберкульозній лікарні 16 років. Я Наргіза Загородня, маючи 20-річний стаж, 12 з них працюю рентгенолаборантом. Я Крицька Надія, працюю фельдшером лаборанту в Київській міській дитячій клінічній тублікарні. В лікарні працюю більше 20 років. Я Доманська Валентина Миколаївна, працюю в дитячій клінічній туберкульозній лікарні вже 25 років. Посадовий оклад 5385 гривень. Я отримую 6 тисяч гривень. Я стала отримувати за заробітну плату 2 тисячі. Оклад мій 2680 гривень. З такою зарплатньою, як зараз, ми прожити не можемо. Ця заробітна плата – це просто посміховисько над нами, і як над людьми, і як над спеціалістами. Невже відповідальність за життя сотень людей оцінюється в нашій країні так? Хіба ви, як народний депутат, вважаєте це справедливим? Чи може людина прожити на ці гроші? Мені дуже хотілося сподіватися, що ви, як народні депутати, повинні піклуватись за майбутнє нашої країни, за те, яка буде наша нація. Можіть нам, будь ласка, я вас дуже-дуже прошу. Будь ласка, дайте нам жити. Сподіваюсь на ваш розум, сподіваюсь на ваше людяне відношення до медичних працівників. Ну, у нас обіцяють, в Америці роблять, тому що вже ось-ось починають вакцинацію. До речі, препарат від компанії Moderna у Сполучених Штатах вже визнали ефективним, і серйозні побічні ефекти при використанні взагалі не були виявлені. Тож тепер ця вакцина буде доступною на американському ринку. І, до речі, на відміну від того препарату, який презентувала компанія Pfizer, вакцина Moderna не потребує зберігання транспортування при температурі мінус 70 градусів, і достатньо звичайно звичайної морозильної камери, здатної забезпечити температуру мінус 20 градусів. Ми боїмося карантину, а у Німеччині його вже запровадили. Там жорсткий локдаун діятиме від сьогодні і до 10 січня. Так само у Нідерландах ввели жорсткий локдаун на 5 тижнів, і виняток зробили лише для супермаркетів, банків і аптек. І обов'язкове носіння масок, носіння захисних щитків поза домівкою запровадили уряд у Філіппінах. Маски там недостатньо. Так само масковий режим залишається обов'язковим. І таким чином прагнуть запобігти сплеску захворюваності на коронавірус на Різдво. Раніше захисні щитки в Філіппінах носили лише у торговельних центрах та інших закритих громадських приміщеннях. Ну, не солодко нам усім від того, що відбувається в країні, не солодко фопівцям, які перебувають на Майдані, не солодко тим людям, які, на жаль, втрачають прибутки на роботу. Єдине, що залишається, з'їсти шматочок шоколаду. Ароматний та смачний шоколад – це найпопулярніший десерт у світі. І вченими вже давно доведено, що цей продукт надзвичайно корисний. Натуральний чорний органічний шоколад містить багато поліфенолів, антиоксидантів. Доведено, мають протизапальну дію, зменшують артеріальний тиск, покращують кровообіг, покращують стан навіть клітин мозку, метаболізм мозку. Натуральний чорний шоколад містить мікроелементи, такі як залізо, марганець, магній, інші мікроелементи, і містить деяку кількість клітковини і білку. А ще він містить такі цінні речовини, як флавоноїди, які очищують судини від холестерину. Тому шоколад – відмінний продукт для підтримки серцево-судинної системи. Звичайно, якщо ми говоримо про справжній шоколад. Хороший шоколад должен состоять із тертого какао і какао-масла. Тобто, якщо ви в составі видите, що там какао-порошок, то знаєте, на вас хочуть зекономити, і я би не советувала брати цей шоколад. Тому що в ідеалі какао-боб, він перерабатывается, і з нього виходить два составляющих – це масло і от чортий какао. Якщо порошок, то це вже жмих. Тобто, самі розумієте, це як покупати сосиски з м'ясом техобвала. Какао-порошок – це не найгірше, що можуть використовувати виробники, щоб здешевити виробництво шоколаду. Саме неприємне, скажімо так, в заміні,
И самое распространенное – это трансгенные жиры, это пальмовые масла, которые используют вместо какао-масла. То, что, собственно говоря, и определяет и вкус, и качество шоколада – это какао-масло, его заменяют просто на самые дешевые жиры, или это пальмовые жиры, ну, в общем, различные масла, более дешевые, ну, вернее, они дешевле практически в 10 раз. Ну, естественно, и вкус, и качество этого продукта совершенно уже не то. Ці жири негативно впливають не тільки на смак продукту, але й на наше здоров'я. Такі продукти можуть дуже серйозно повпливати, негативно повпливати на обмін речовин, на стан ваших судин, можуть викликати системне запалення. Тобто вміст і гідрогенізованих жирів, і цукру, поєднання цих таких складових призведе до розвитку серйозних проблем з здоров'ям. Рано чи пізно, це залежить від вашої генетики, так що краще ці продукти звести до мінімуму. Також у складі шоколаду часто можна побачити соєвий лецитин. Його додають задля прискорення процесу виробництва. Якраз от для увеличення срока хранення производителі додають ще емульгатори, які ви берете шоколадку, вона красива, їй вже 2 роки, ну вона як вчора була випущена. Справжній якісний шоколад без добавок зберігається не більше 6-8 місяців, а десертний шоколад чи з начинкою всього 4. Аби дізнатися, чи гарантує висока ціна шоколаду таку ж високу якість, ми вирішили провести маленький експеримент. Знаєте, в якій ситуації шоколад найбільше підіймає настрій? Коли ти нюхаєш його і розумієш, що в тебе немає коронавірусу. Так само допомагає і запах цитрусових. Покращити настрій, якщо ви його відчуваєте, підвищити працездатність і навіть боротися з депресією. От детальніше про всі ці якості сьогодні ввечері дізнаєтеся у програмі «Якісне життя», а в неділю давайте просто подивимося фільм, який називається «Хліб і троянди». «Хліб і троянди». Цієї неділі о 22-й на телеканалі «Київ». Ну, знаєте, ми розповідали вам, що на Баварському проспекті стоїть трьохповерховий такий, знаєте, курятник, який, до речі, знаходиться, ну, як курятник, будиночок, який, в принципі, нагадує хатинку на курячих ніжках. І найцікавіше, за іронією долі, він знаходиться на балансі у підприємства, яка називається «Київська птахофабрика». Але це підприємство не хоче обслуговувати будинок, а мешканці кажуть, що навпаки, вони повинні обслуговувати, хто кому ворог, хто кому свати, брати, хто кому що повинен. Спробували розібратися, хто вартові столиці. Разом із мешканцями йдемо до птахофабрики, на балансі якої їхній будинок. Але біля воріт нас чекає розчарування. Ми хочемо поспілкуватися із керівництвом фабрики. А я вам нічого не можу сказати, я тут на охрані. Та люди не здаються. Тетяна телефонує до директора. Ніхто вас обслуговувати не буде. Ну, ми ж це фабрика, ми ж не комунальне підприємство. Берете, збираєте грошима і обслуговуєте. До побачення. Доброго дня, Володимире Миколаєвичу. Директор кинув слухавку, тож телефонуємо знову. Людям створювати ОСББ. Ну, в них все житло приватизоване. Ну, приватна власність, як може, ну скажіть, яким чином, яке має відношення птахофабрика до квартир мешканців. Утім, юрист зазначає, обслуговування будинку дійсно справа самих мешканців. Згідно чинного законодавства, на сьогоднішній момент власники, саме власниками цього об'єкту не є птахофабрика, а є люди, які відповідно до Цивільного кодексу зобов'язані утримувати свою власність. Для цього є 2 варіанти. Один із них – створити ОСББ. ОСББ нам створити практично не по силам. У нас всього 24 квартири, дуже багато пенсіонерів, літні люди, інваліди, і у нас дуже мало квартир, мешканців квартир, які могли б якось фінансово тягти оті всі недоробки, які накопичилися за ці 60 років. Другий варіант – перейти під управління керуючої компанії. Для цього передати їй технічну документацію, щоб визначити вартість обслуговування.
Вони повинні зібратися і протоколом визначити управителя, затвердити умови договору на управління. Цей протокол зареєструвати в Київській міській державній адміністрації відповідно до закону. Але нічого цього вони не роблять. Також доведеться власними силами відремонтувати будинок. Тим паче мешканці сплачували лише за вивезення сміття. З августа місяця 2019 року к нам платіжки не приходять. Значить, ми не платимо за холодну воду, ми не платимо комунальні послуги за площадь. Якщо в цим людям не виставлялися кошти жодного до цього разу, відповідно, в період обслуговування його птахофабрикою, не виставлялись кошти на капітальний ремонт цього об'єкту, то це тягар, відповідно, так сказати, самих власників. Попередній балансоутримувач має передати технічну документацію, або мешканці можуть самостійно відновити її в бюро технічної інвентаризації. Ірина Ніколенко, і Вартові столиці. Краще, дивлячись нашу програму, випити чашечку кави і з'їсти що-небудь солоденьке, шматочок шоколадки. Ми придбали 3 зразки шоколаду різної цінової категорії і від українського виробника, і від іноземного. І зараз спробуємо на смак визначити, а який же якісний. Для чистоти експерименту ми зняли шоколаду обгортки, пронумерували зразки і попросили експерта спробувати їх не дивлячись, адже на плитках шоколаду є знаки брендів. Як же оцінить кондитер перший зразок? Навіть от ламаю шоколад, я вже определила, що тут в шоколаді точно додані трансгенні жири, тому що масло більше має плотну текстуру. И в такую погоду, в принципе, здесь у нас сейчас нормальная температура, он должен был немножко хрустеть. То есть там точно добавлено пальмовое масло. Перший зразок шоколаду нашому експерту не дуже припав до смаку. А що пані Марина скаже про другий? Во втором шоколаде больше чувствуется какао-масло. Здесь выше 100% содержания. Скорее всего, что это из более дорогих плиток, потому что чувствуется, что такая более однородная структура, то есть шоколад готовили более долгим способом, поэтому либо совсем минимальное количество соевого лецитина, либо его там совсем нет. А от третій зразок кондитеру сподобався найбільше. Та чи не змінить вона свої думки, коли побачить склад продуктів? Для удешевлення додає какао-порошок. Кроме какао тертого. То есть, возможно, какао тертое здесь в каком-то там минимальном проценте, потому что производитель, он же не указывает процент. Емульгатори. Причому тут виробник ще більше здешевив виробництво, додавши навіть не соєвий лецитин, а соняшниковий. А ще тут присутні ароматизатори, якими виробник намагався приховати неякісні інгредієнти. У другому зразку виявився найпростіший склад, всього 3 інгредієнти. Зразу видно, що производитель, скажімо так, більше любить своїх потребителей, і тут немає різних емульгаторів, стабілізаторів, є какао терте, не удешевив, додавляя какао порошок более дешевый, который по стоимости, то здесь видно, что по составу даже, что более качественный продукт. Ну, соответственно, скорее всего, что он и более дорогой. Ми читаємо склад нашого переможця за показником смаку. Здесь ваниль и тростниковый сахар. Производитель точно не экономил на производстве этого шоколада. Уже 85% какао-содержащих продуктов, значит, здесь и какао-порошок, какао-масло. Тож на перше місце наш експерт поставив зразок під номером 3, а найнижчу оцінку із за смаком і за складом отримав зразок номер 1. Дійсно, все вгадали. Перший зразочок – це український бренд, коштує він 16 гривень. Другий зразочок – це німецьке виробництво, коштував 50 гривень. І третій зразок був найдорожчий – це французький шоколад, коштував десь 90-100 гривень. Ми
Ніколи не міг я в дитинстві втриматися від емоцій, коли дивився мультфільм про черепашок-ніндзя. Мені подобався отий щур, який був сенсеєм. А мешканці будинку на Котельниково чомусь навпаки бояться щура, який виповзає до них зі сміття з провода. Спрінтер звали цього щура. А мешканці на Котельниково чомусь бояться його примиряти, точніше заспокоювати їх і пояснювати, що щур не страшний. Поїхали вартові столиці. У страху тримає мешканців під'їзду дірявий сміттєпровід. Почавіло там дірки. Можете залізти, що хочеш, оттуда. Мешканці неодноразово звертались до комунальників. Жек, я підходила з дитином і дзвонила неоднократно, але ніхто не відреагував. Не відходячи від смітника, ми викликаємо представника керуючої компанії. А вдруг случайно забіжить мишка-криска? Я возле під'їзду бачила. Там зараз нічого кушати. Ніякая мишка, то не забіжить. Значить, він завалений, вогник не працює. Сміттєпроводом не користуються, але комірне платять. Люди ж як, возмущались, що а ми же платимо за мусорозборник. Возмущались. І за те, що не користуєтесь мусорозборником, вам йде відшкодування. Комунальник обіцяє, смітник відремонтують. Як кажуть у народі, наварить латку з металу. Я сьогодні подивлюся, як у нас із зварниками. Я думаю, на протязі неділі ми зробимо. Та на цьому скарги не скінчились. Коли вивезуть остатки спіленого дерева, ну от написав гражданин нашого під'їзду Євгеній. Великі дерев'яні колоди лежать просто біля дитячого майданчику. У будь-яку мить діти можуть травмуватись. Вияснюю, коли вони ці дерева спилювали і чого до цього часу не вивезли. Спилені дерева вивезуть найближчим часом. Наразі комунальники домовляються про спеціальну техніку. А на сміттєпроводі замість дірки – металева латка. Тож миші плачуть, а мешканці щасливі. Олена Лясковська, Вартові столиці. Ну, знаєте, у мене є прекрасний вихід для мешканців цього будинку. Пошкодити дах, будинок затопить, і криси, відповідно, втечуть з корабля. Все просто. Як ви раніше до цього не додумалися, я не розумію. От води якраз таки не вистачає, знаєте, де? В парку імені Рильського, тому що там зникає головна окраса, називається ставок. Взяли туди відра води і поїхали в вартові столиці, будуть заливати, щоб там не підсихало. О 19.15 ви можете це побачити, а в п'ятницю напередодні Дня Святого Миколая. Я пропоную на нашому каналі подивитися вам щось краще. Це фільм, який називається «Подарунки Миколая». З відчуттям. Тим, хто був весь рік слухняним. Вибачте, я на дієті. Добрим і високоморальним. Від Святого Миколая подарунків хай чекає. За мною. Я був дуже поганим чоловіком. Місіс Ерлін просто моральна жінка. Ну, а нам, простим та грішним, вже нехай приносить грішми. І покаже гарних фільмів на телеканалі «Київ». Я звільняюся о 6:00. Може, подивимося ці фільми разом? «Подарунки Миколая». І шукайте собі нових спонсорів. Все! Ну що ж, бачимо, не пропустіть, будь ласка, цей фільм обов'язково. Напередодні святкувань, до речі, дівчата, напередодні святкувань пам'ятайте, що пінгвіни – це ті самі ластівки, які просто багато дуже з'їл. Тому не перетворюйтесь на пінгвінів, тому що після цього буде доволі важко займатися спортом, особливо під час локдауну. Значно не лінуються займатися спортом герої оглядів Романа Сагая. Вітаю ще раз, Слава. Насправді так, пропоную усім розпочати день саме спорту, чому б ні. Це дуже бадьорить. Роман, я тільки що подивився на вас, я мало не забув, як ви звуть. Уявляєте, буває таке. От дивлюся, думаю, господи, так, Максим, Роман. Буває таке. А ми про спорт. Київське «Динамо» стало найкращим клубом у груповому турнірі Ліги чемпіонів за кількістю вихованців академії, які виходили на поле. Шанс проявити себе отримали 16 вихованців дитячо-юнацької футбольної школи. Всього в заявці «Динамо» на турнір було 20 вихованців. Другий за цим показником – данський «Мідтюланд».
Третя – Барселона. У неї було 12 заявлених гравців, з яких 10 грали у матчах. Донецький «Шахтар» на 7-й сходинці. У заявці гірників було 10 гравців, 9 з яких виходили на поле. А от футбольні клуби також можуть рятувати життя. Київське «Динамо» передало кисневі концентратори для лікарень. Керівництво киян отримало звернення від Житомирської та Чернігівської обласних адміністрацій із проханням допомогти у придбанні медичного обладнання, необхідного для лікування хворих коронавірусом у цих регіонах. Білосині оперативно відреагували на цей запит і закупили по 18 кисневих концентраторів для кожної з областей. Безпосередньо зі стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського кисневі концентратори вирушили до шпиталі. Апарати можуть приносити користь прямо зараз, що максимально важливо в лікуванні коронавірусу. Ми вам передаємо від імені київського «Динамо» оці от концентратори повітря. Кисневі, ми вам їх передаємо. І знаєте, мабуть, головне, щоб всі житомиряни хворіли тільки біля телеекранів або на стадіонах, вболіваючи за київське «Динамо» і за ваше Полісся. Ми, до речі, теж за Полісся вболіваємо. Дякуємо за ту насолоду, яку нам дарують футболісти київського «Динамо». І я впевнений, що ці концентратори будуть рятувати життя людей, які того потребують. Але краще, хай би вони були отак новенькі і стояли. Але, на жаль, ми будемо їми користуватися, бо це є в тому нагальна потреба. От український воротар Андрій Лунін побив рекорд Реала, провівши в мадридському клубі найтриваліший проміжок без дебюту. Про це повідомляє іспанська преса. Нагадаємо, Лунін перебуває майже 30 місяців в іспанському клубі. За цей період часу в мадридському клубі побували три різні тренери основної команди – Лопетегі, Соларі та Зідан. 21-річний воротар вже встиг з'їздити в оренду до Леганеса, Валідоліда і Овєдо. За мадридський Реал Лунін зіграв тільки в товариських матчах. От у найсильнішій баскетбольній лізі світу встановлений новий трансферний рекорд. Один з кращих гравців NBA, дворазовий MVP ліги Яніс Адетокунбо підписав новий контракт з Мілуокі Бакс. За 5 років Яніс заробить $228 мільйонів. Нагадаємо, що Адетокунбо був обраний на драфті NBA 2013-го під 15-м номером. Всю кар'єру він провів у Мілуокі. Відзначимо, що поточний контракт Яніса закінчується влітку 2021 року. Тоді за баскетболіста планували поборотися багато команд NBA. Якщо ви ніколи не бачили, як дівчата тягнуть вантажівку, значить ви не бачили, що відбувається на чемпіонаті Києва з перетягування канату. Цього року відкрита перша столиця стартувала з дисципліни тяга вантажівки на максимальну тягу, після чого дійшла черга до класичної дисципліни. Унікальним досягненням чемпіонату став гендерний баланс турніру. По 9 чоловічих і жіночих колективів змагалися у чемпіонаті столиці. Окрасою турніру стало суперництво спортивних клубів «Жашків» та «Атлантка НТУ». На базі саме цих двох команд формується збірна України з перетягування канату. Цього року наша команда вперше за 5 років брала участь на чемпіонаті світу з Ірландії, де посіла 16-те місце серед 25 команд. Але судячи з суперництва на Кубки Києва, у нашої збірної усі перемоги ще попереду. Дівчатки у нас сильна нація, сильний пол, тому дівчатки хочуть бути везде, де є мужчини. Цікаво соперничати з тими, хто сильніше. Вважаю, Атлант дуже хороша команда, і тому для нас буде хорошим стимулом побідити їх. Команда Жашкова – це команда, з якою ми постійно змагаємось. Тому я вважаю, що це можна вважати її нашим принциповим суперником. Але в той же час ми проводимо сумісні збори і тренування. Тому це як наш друг і принциповий суперник. Ось такі новини спорту маємо на цю годину. Далі мої колеги вже перехватять естафетну паличку спортивних новин. Слава тобі. Ну от я слухаю вас і розумію, що станція метро Олімпійська, а ми з вами ні. Роман Сагай, ведучий новин спорту. Дякую. Ну, зовсім не олімпійське майбутнє у тих людей, які, на жаль, отримали позитивний тест на коронавірус, а в Києві за минулу добу таких виявилося аж 1858 людей. Загалом в Україні зафіксували 10622 нових випадки, одужали 12549, як ви бачите, і провели тестів 63445 штук. Ну,
Я вже сьогодні розповідав кілька разів, що поки у нас обіцяють тестування, доки у нас обіцяють підвищення зарплат українським медикам, у Сполучених Штатах все це вже роблять. І не дивно. Там завжди так. От, наприклад, вакцину Moderna, провівши дослідження, визнали по-справжньому безпечною, тому що серйозних побічних ефектів під час тестування виявлено не було, і тому вона тепер доступна на американському ринку. І, до речі, на відміну від вакцини компанії Pfizer, Moderna не потребує зберігання і транспортування при температурі мінус 70 градусів. Їй достатньо звичайної морозильної камери, здатної забезпечити температуру мінус 20 градусів. Значно ближче до нас. У Чехії почали компанію масового тестування на коронавірус, і усіх охочих запрошують здати швидкий тест на антигени, записавшись онлайн у центр тестування. А результат можна буде дізнатися вже на місці буквально за 20 хвилин. І тільки в тому разі, якщо буде підозра, якщо цей тест буде позитивним, то людей потім спрямовуватимуть на ПЛР. І обов'язкове носіння маскових щитків, так само про це говорив 15 хвилин тому, запровадили на Філіппінах. Масковий режим не скасовується, він так само продовжується, але за допомогою щитків прагнуть запобігти додатковому сплеску захворюваності на коронавірус під час Різдва. Щитки раніше філіппінці носили лише в торговельних центрах та інших закритих громадських місцях. І відступаючи від теми карантину і коронавірусу, а переходячи до більш неприємних, ще більш неприємних історій, тому що тут все зараз, немає про що приємного навіть говорити. У Вірменії пройшов багатотисячний марш з вимогою відставки прем'єр-міністра Ніколи Пашиняна. Акції організатори заявили, що цього тижня будуть проводити подібну ходу кожного дня. Наприкінці тижня планують провести загальнонаціональний мітинг. І сам політик нещодавно заявив, що покидати посаду зовсім не збирається. Таке відбулося взагалі, ось такі настрої з'явилися в суспільстві після того, як 10 листопада Пашинян підписав тристоронню угоду про миру на Гірному Карабасі. Його, відповідно до цього, звинуватили у зраді. Його звинуватили у зраді національних інтересів. А американські компанії Google, яка, до речі, буквально позавчора лежала кілька годин і не мали ми змоги доступу до Gmail, мапи або пошукача, так само з нею Facebook та Amazon можуть бути оштрафовані до 10% їхнього річного обороту за порушення правил конкуренції. Окрім цього, їм може бути повністю заборонено доступ на ринок Євросоюзу за такі порушення. Тому тепер компанії повинні будуть інформувати ЄС про будь-які заплановані злиття або поглинання. Але тут, знаєте, прилетіло, звідки не чекали, знайшла коса на камінь. Тому що Фейсбук і інші компанії сказали, ага, не хочете, будете з нами воювати, і ми вам дзузьки. Візьмемо вас і відключимо від Фейсбука, від Гугла і від Амазона. Будете знати. Ну, я не знаю, хто тут більше втратить. Якщо всю Європу відключити від Фейсбуку, мені здається, бізнес може стати. А потім, знаєте, це як солі на собаці на хвоста насипати. Тому що або підрубати сук, вибачте, гілку, на якій сидимо. Тому що Google і Фейсбук переживуть 10% штрафних санкцій, а люди, які мають робочі місця у цих компаніях, їх позбавляться. А вам, шановні мешканці, просто доведеться скачати VPN і користуватися Фейсбуком через VPN. Народний день шоколаду, і саме через це ми вже показали кілька відео про те, як обрати шоколад, чим він відрізняється від європейського і так далі. І аби ви розуміли, Україна почала імпортувати вдвічі більше шоколаду, ніж минулого року. Знаєте, мабуть, нам жити стає не солодко, тому хочеться хоча б трішечки його зробити смачнішим. Загальна сума імпорту смаколиків більше, ніж за півроку склала понад 11,5 мільйонів доларів. І шоколадні солодощі у вигляді батончиків і плит країна закуповувала у Польщі, Німеччині, Швейцарії, жодного збігу з країнами експорту. Продавати шоколад усіх видів Україна почала на 3% активніше у Великобританії, Білорусь та Угорщину. Ну і знову давайте подивимося, як обирати якісний і смачний шоколад. Шеф-кухар Юлія поділилась з нами лайфхаками, як визначити якість шоколаду за фізичними властивостями. Ви берете прямо упаковки і ламаєте шоколад.
То есть вы должны понимать, что шоколад, как бы вот он ломается плотно, он такой достаточно, это что касательно черного, он ломается достаточно плотно, и такой вот как бы характерный хруст идет. Это значит, что черный шоколад хороший. В случае с пористыми и молочными это не работает, потому что там другой состав. Это вот работает только с черным шоколадом, который должен быть натуральный всех. Смотрите, настоящий шоколад, если он действительно хороший, он будет блестеть. Матовий колір поверхні може говорити про те, що до шоколади додавали соєві та білкові продукти. А ще такий продукт буде липнути до зубів. Якщо шоколад виглядає ніби посивівшим, то це навпаки свідчить про його якість. Можуть бути якісь перепади температури, і какао-маса починає проступати от, на плитку шоколаду. Тобто, якби, з одної сторони, може бути, він не дуже красиво виглядить, не блестящий, не такий от, не темний, но при этом вот этот вот как раз белёсость, она показывает, что здесь есть какао-масло. Ще один тест. Затискаємо шматок в руці. Должен за секунд 20-30 у вас в руке полностью растаять. Намека на то, что он хоть как-то расплавился, нет. Что мы видим? Мы видим вот кусочно какие-то вот потеки. Мы видим так, и чтобы вы понимали, он даже не имел возможности і не хотів навіть таяти. А ще в мережі стали популярними відеоексперименти з підпалюванням шоколаду. Ми теж це зробили, і він дійсно почав горіти. Однак насправді це нормально. Тут нічого немає необычного, сверхъестественного, тому що якщо в шоколаді є жири, вони горять. А ще не варто зловживати шоколадом через високий міст у ньому цукру. Від цього підвищується рівень глюкози в крові, що може призвести до серйозного порушення вуглеводного обміну. Ви можете їсти як вранці, так і ввечері. Головне його з'їсти дуже невелику кількість, зважати на те, що це продукт жирний. Жирів там може бути навіть 70%, тобто зважати на його калорійність. Краще його їсти після їжі, як додаток до їжі, і, думаю, не годиться замість їжі. Дієтологи рекомендують вживати не більше 2 шматочків на день для задоволення та без шкоди для організму. Ну що ж, Святослав вже поїхав не тільки лижами і головою. Я сподіваюся, що завтра він до нас повернеться. Так само обіцяю це зробити і я. Тому рівно о 7:00, 17 листопада, я чекаю вас тут на телеканалі «Київ». До побачення.